Вітаю вас, мої дорогенькі. Сьогодні подивимося на чоловічі почуття до вас і також дізнаємося, що він надумав, а вам не сказав. Тасую колоду і дивимося. Подумай насамперед про себе і можеш назвати його ім'я. Що він надумав, будемо дивитися, але спочатку подивимося його почуття до тебе. Почуття. Істинні почуття. Дивися, дуже цікаво. Насамперед, саме якщо брати цей період, тобто і брати його сердечко, так, почуття, дивитися, там начебто немає таких, ну там, любові до тебе і так далі. Але є момент, коли він очікування такого, навіть в екстазі, що буде щось таке класне, хороше. Тобто це момент очікування саме ситуації, яка відбудеться у вас. Можливо, у вас, або, знаєш, є така, є таке відчуття, коли ось щось таке трапиться дуже гарне. У нього таке відчуття зараз є. Щось трапиться дуже хороше. І це він належним чином намагається якось закрити в броню. Тобто він готується, не те, що він не видає своїх почуттів. Ні, він може говорити про це. Він може говорити, що я там предвкушаю, як кажуть, так? Скоро там нашу зустріч, те, що в нас буде. Тобто він прям може жити цим. І тут є щось таке, що можна назвати саме почуттями. Тобто, але почуття ті, що будуть. Він хоче цього. Хоче, щоб щось між вами було, і розуміє, що якщо це станеться, це буде якесь щасливе щось. Але він готується так, щоб бути готовим. Тобто надягає бронежилет, щоб його стріла вашого Амура не пронзила по самі, не знаю, там, по самі не хочу. Може за вами трішки слідкувати десь, можливо, або в соцмережі, або де ви, якщо ви познайомилися десь на просторах інтернету, це може бути і, наприклад, там, де ви знаходитеся в месенджерах, так? Тобто, якщо ви там в мережі з ним не розмовляєте, знаєте, оці приколи. Тобто це все наш час. То він це відчуває, що ж таке. Тобто вона не зі мною розмовляє, з кимось іншим. Тобто він готує своє тіло зараз, так, своє серце, зашиває в якусь броню, щоб, не дай Боже, в той час, коли ви будете з ним спілкуватися більш тісно, він був готовий до будь-яких нюансів. Добре. Ну, а взагалі істинні почуття. Що там в тебе? Давай подивимося, що ти відчуваєш ще до неї? Щось істинне таке. Що ти відчуваєш? Що відчуваєш? Все те ж саме. Все те ж саме. Я хочу, щоб щось сталося. Я передбачаю, що станеться щось дуже класне з нею. Я перший крок роблю. Я хочу, щоб щось відбулося в нашому житті більше, ніж зараз відбувається. І це дійсно як такий екстаз. Ось щось буде гарне. Ось. Ось щось буде гарне. Ну, тобто так і є, передчуття. Передбачати щось, розумієте? Тобто так нашою і є мовою. Ну що ж, живе в передбаченні, в передчутті того, що щось трапиться дуже класне між вами, дуже чуттєве. Окей, і що ж ти, такий верховний жрець, замислив? Тобто він знає, що воно буде добре, і він знає, куди йти. Він саме по верховному жрецю, він розуміє, що ці стосунки можуть перерости в щось більше. І він цього хоче. Тут дуже класні карти виходять на це. Але якщо брати саме комбінацію мечовий король і верховний жрець, я б так сказала. Тут дивіться, тому що людина має певну свою лінію, яку він буде гнути, і від якої не відступається. Тобто в нього є щось, за що він
не просто бореться, стоїть або захищає. Ні, це його лінія, від якої він просто не відступається. Він просто може йти на, ну, як каток, просто їде, він не бачить, якісь там мурашки бігають, розумієш? Тобто тут будь обережна. Тому що в нього є певна своя якась мета, і він зараз бачить, що з тобою теж можна досягнути цієї мети, його мети. Це щось таке, коли є якийсь робочий процес. Можливо, вас поєднує або дійсно якийсь робочий процес, або бізнес, або якась ситуація, коли він бачив в тобі щось таке, бо тому тут і виходять перші карти Пентаклів. Те, що ти можеш з ним скласти гарну пару, коли ви зможете разом, не знаю, заробляти гроші, або якось ти, може, мотивуєш його на це заробляння грошей. Це насолода вищої точки, бачиш? Добре. Тоді скажи нам, чоловіче, що ти замислив таке щодо цієї жінки, щодо стосунків з нею? Про що ти їй ще не сказав? Що ти замислив? Або, може, говорив, а вона не почула. Що ти замислив? Що ти замислив? Що ти замислив? Ну, по-перше, багато любові. По-друге, а він замислив, бачите як, щось таке, що прив'яже вас до нього. Він хоче, це можливо дійсно якісь мотузки приготував, або, бо тут, бачиш, замислив, тут дійсно, якщо брати нижчий рівень, то тут просто кажуть про те, що він мріє про якусь інтимну близькість з мотузками. Можливо. Ну, або щось таке пов'язане з цим. Далі. Якщо брати трішки вищий план, тут це говорить про те, що чоловік замислив саме прив'язати тебе емоційно до себе, емоційно, енергійно, щоб ти нікуди не ділася. Нікуди і ніколи. Окей. Але я бачу, що щось таке ілюзорне в цьому є, і він, як дитина, навіть дивиться на ці речі. Ну, сприймає, можливо, трішки нереально, якось так. Дитина навіть таке не може собі і уявити, але він уявляє, як трішки незріло, так? Що ти, може, підеш на таке чи ні, це раз. А якщо це брати трішки вищий рівень, то чи взагалі вийде в нього тебе так прив'язати до себе? Так, дивимося далі. Що ти замислив? Що він замислив відносно тебе? Що він замислив відносно тебе? Він вважає себе дійсно не досить підходящим для тебе, можливо, зовні, можливо, по розуму. Щось є таке, що його чомусь, він сам себе принижує в своїх очах стосовно тебе. Але дуже хоче закохати тебе в себе, дуже сильно закохати. Тобто, стосовно тебе він бачить таку ситуацію, вона закохується в мене, він вже готовий бути на висоті і кохатися з тобою. І щось на кшталт того, що коли ви будете разом, це якісь відвертості, якісь розмови на дуже відверті сцени, відверті, навіть сцени, так, відверті розмови якісь. І ще знаєте, що я бачу? Що він дійсно чомусь бачить себе безсилим саме в цьому, саме тут. Саме в ситуації любові до жінки. Він себе начебто намагається якоюсь аурою такою обернути, якою, вона начебто є, тобто це така харизматична аура, такий чоловік поважний, але всередині це, бачиш, незрілість є, як дитина якась, внутрішня дитина, і якась є в ньому біль така, яку він може глушити просто або спиртним, або якимись іншими прив'язками. І з цим йому дуже важко, впоратися.
він хоче подарувати тобі щастя, але неможливо десь, якщо так говорити звичайною мовою, можливо, не знає, яке саме щастя тобі потрібно, або як його це щастя тобі надати. Дуже хоче. Окей. Що ти замислив стосовно неї? Ці карти дуже класно говорять про кохання. Ну, дивіться, що замислив стосовно неї. Зараз будемо розбирати, тому що ця п'ятірка, вона не просто так вискочила, просто приклеїлася, так? Приліпилася. Можливо, але не все так просто. Так, він хоче дати собі захист, але одночасно захищає себе від чогось. Він хоче бути для тебе чоловіком, який дарує тобі це саме кохання, тобто проявлятися до тебе. Але дивися, тут двійка і п'ятірка. Вони кажуть про якусь дивну, подвійну таку позицію, коли він начебто по два полюси живе. І це може, і ця карта вийшла не першою, так? А це може завдати тобі саме болю. І він це розуміє. Він це розуміє, але нічого зробити з цим не може. Тут не показана ситуація стосунків вже дійсного трикутника, коли чоловік жонатий. Ні, якщо це в тебе так, це твоя справа, я туди не лізу. Я не буду нікого повчати. Але тут нам кажуть про зовсім інше. Тобто він має те, і ти, напевно, про це знаєш, так, щось, що його буде дійсно відволікати від тебе. Тобто він не може 100% бути твоїм. 50/50. Чому 50/50? Це вже, напевно, у кожного своє. Можливо, там якісь справи робочі, так? І він точно знає, що він в бізнесі 50% там десь в офісі зависає. І як я була знайома з дуже хорошою людиною, чоловік, який тримав такий нормальний бізнес. Зараз я з ним просто не спілкуюся, це дуже старий такий вже чоловік, в літах. Ось, і він розказував, що я розвівся зі своєю дружиною, тому що я, коли сидів в офісі до пізна, тобто для нього це вже було нормально, він там сидів чи до ранку, чи взагалі там вирішував реальні проблеми робочі. Тобто він просто жив цією роботою. Ось, можливо, зараз так. Ось. І вона просто підходила під вікна і кружляла там. Чи не з якоюсь він жінкою. Йому це набридло, звичайно, і він пішов від неї. Але її можна зрозуміти. Ось. Можливо, тут така ситуація 50/50. Тому що п'ятірка не просто так виходить. Це тобі не буде подобатися. Навіть більше. Тобто мислить про тебе і замислює про тебе щось дуже прикольне, дуже класне. Але щось його все рівно тягне від тебе. Можливо, комусь, але не тобі. Це б було все рівно, але тобі це не все рівно буде. Давайте роздивимося тоді в бік цю гілочку, так? Що це тобі таке не все рівно буде? Що його так витягує з ваших стосунків? Так, були стосунки з жінкою, можливо, це дружина, екс-дружина була, тому що тут вже немає стосунків, але щось таке залишилося, звичайно, це, можливо, діти, щось таке залишилося, що їх поєднує. І в нього це на такому рівні, коли йому дійсно потрібно звертати на це не тільки увагу, а приймати участь в житті того, що між ними є. Тут ще може бути смерть рідної людини. Може бути, але чому вона відволікає? Що це таке? Щось він таке з дитинства згадує, напевно, або з дитинства, або з якоїсь там іншої частини свого життя. Є якась віддалена така ситуація, коли він щось усвідомив чомусь, запам'ятав і на майбутнє собі сказав, що я боюся тепер робити так, як було у батьків, там, у мами, у тата і так далі. І це заважає його росту, дуже сильно заважає.
Це тема, напевно, іншого розкладу, але мені так цікаво, що там заважає. А ви знаєте, що кажуть? Що якщо він заспокоїться в плані фінансів або стабільності, і це, можливо, він, не знаю, бідна сім'я була, чи якось там щось таке, можливо, було. І це пов'язано з жінкою в його сім'ї. Можливо, старша жінка це мати, можливо, екс-дружина, тому що тут якась була ситуація, коли немає ні або зв'язку, або немає самої людини. Це якась дуже сумна така історія, дуже сумна і енергетично виснажувальна історія в його житті. Якщо цю історію він заспокоює, приспить, або хтось йому допоможе, якийсь, не знаю, психологічний хірург, ось, то тоді ріст буде як крейзі, буквально. Він буде дуже сильно рости і розвиватися, і навіть у ваших стосунках. Тому що ми говоримо саме про стосунки з вами. Так, давайте цю п'ятірочку приберемо. Далі. Про його, що він надумав, що він замислив щодо вас. Що він замислив щодо вас. Ну що ж, що він тут каже? Тут або ви говорили про спільне майбутнє, спільне проживання, або в нього вже такі думки були. Але зараз це не досить можливо, тому що є щось, про що ми казали вище, що теж присутнє в його житті і не дає вам бути саме разом. Ось, тому він зараз якраз і знаходиться в такому стані, коли між, і потрібно вибрати шлях. Але він каже, я все рівно буду вкладатися в стосунки з нею, з тобою. Все рівно я буду якось, бути учасником цих стосунків максимально, тобто навіть більше, ніж ти. Так, ну ось таку ми картину сьогодні розгледіли. Будемо дивитися ще далі і далі. Зі всіх боків дивимося ваші стосунки. І я думаю, що відповіді будуть вам знайдені, і ви отримаєте потрібну інформацію. Зараз я хочу подивитися на поради від вищих сил, саме в цій ситуації для тебе. Поради від вищих сил. Які поради? Допоки не буде ситуація ясною, як білий день, як Божий день, світлий день, і ти не зможеш розгледіти, що то за людина, як з нею вести себе, які в нього принципи, як він себе веде там протягом дня і так далі, поки ти це не розгледиш, стій і дивися. Просто спостерігай і не скочи в ці стосунки з великою швидкістю, поки не роздивишся все до кінця. Будь спокійною. Бо не спокій, то якась агресія. Четвірочки йдуть, які говорять, двійки, четвірки, вони говорять про те, що ти не виходь зараз за якісь певні свої межі, так, і не давай цю межу перетинати людині, яка ще не є твоєю рідною людиною, не наділа тобі на пальчик колечко. Так, ось така тут ситуація. Правильно все йде. Нехай чоловік першим робить певні кроки, тому що він може бути якийсь ще не готовий. Тобто, якщо він в такому стані приходить до тебе, розумієш, в підвішеному, це не зовсім стосунки. Ти завжди, тобі що, прийдеться його знімати з цього хреста, я не знаю, пришивати йому ці руки. Ну, навіщо? Нехай підготується, прийде ціленький, і тоді будуть класні стосунки, будуть шикарні стосунки. А зараз поки що ні. Дно колоди нам показує карту помірність, це врівноваженість, це увага до себе, до своїх почуттів,
Це найголовніше зараз для тебе. Любити себе і почувати себе комфортно разом з собою – це найголовніше, до чого взагалі ми якось ідемо, правда ж? Ось така ситуація. Дякую тобі за те, що була або був тут зі мною на цьому розкладі. Дякую тобі за лайки, за коментарі, за все, що робиш в бік розвитку каналу. Дякую за фінансову підтримку. Нехай тобі всесвіт поверне в рази більше. А так і буде. Дякую. Переходь на інші мої канали, вони є в описі до цього відео. Всі посилання, переходь, дивися, там дуже багато підказочок для тебе буде. Чекаю там тебе теж. До побачення, па-па.